Всіх вітаю на каналі. В цьому випуску ми вам більш детально розповімо про топ-3 новини, які ми для вас підібрали з двох минулих відео. Відразу до вас прохання поставити вподобайку, написати коментар та зробити репост. Відразу переносимось на Львівщину, де модернізують найбільший в Європі радіотелескоп. Центр у Золочеві є напівзакритим об'єктом, та для науково-освітніх проєктів тут завжди відкриті двері. На даний момент відбувається процес модернізації 32-метрової антени, відновлюється поворотна система та приймачі. Перший етап модернізації завершився, зараз починається дослідна експлуатація. Подібні телескопи у Європі є, але вони однодіапазонні. Цей телескоп планується зробити багатодіапазонним, буде одночасно декілька приймачів ловити сигнали з далекого космосу. У планах до кінця року завершення тестування 32-метрової антени. Відповідна модернізація відбувається за державні кошти. 32-метрова антена Mark-4B під Золочевом є потужнішою за 72-метрову, якою користувалися раніше у Криму, оскільки сучасні підсилювачі та розробки українських вчених, які вмонтовані в антену, дають більші можливості. Мені подобається те, що центр живе і розвивається. Сподіваюсь, модернізація пройде успішно і Україна отримає найсучасніший радіотелескоп. Якщо тобі теж ця новина сподобалась, напиши коментар під цим відео та підпишись. Тепер поговоримо про новий зенітно-ракетний комплекс ближньої дії, який створює конструкторське бюро «Луч». Вітчизняний ракетний комплекс ближньої дії хочуть створити в стислі строки з дальністю ураження до 7 кілометрів. Для розв'язання задач протиповітряної оборони в ближній зоні у конструкторському бюро «Луч» розробили нову бікаліберну ракету. Складовими частинами ракети можуть стати новітня двоканальна головка самонаведення з логічним блоком селекції. Очікувані тактично-технічні дані цього озброєння становлять дальність ураження цілей до 7 кілометрів, маса ракети 18 кілограм, маса осколково-фугасної бойової частини 3 кілограми. Такий ЗРК може успішно застосовуватися з наземної пускової установки, а також його можна встановити на українські бронемашини, кораблі та катери Військово-морських сил України. При цьому на одну самохідну пускову установку можна встановити до 8 ракет. Вважаю, це дуже гарна новина, бо в нашій країні роблять вітчизняне сучасне озброєння, яке буде постачатися до нашого війська, а також йти на експорт. Якщо теж так вважаєш, просто зараз постав вподобайку цьому відео. І третя новина буде про будівництво літака Ан-178 на державному підприємстві «Антонов». Вже завершено стапельне складання відсіку вантажної підлоги літака Ан-178 для Перу. Завершення стапельного складання відсіку вантажної підлоги літака дозволить продовжити роботи зі складання середньої частини фюзеляжу. Будівництво літака йде повним ходом, завод працює в дві зміни. Складання носової частини фюзеляжу на завершальній стадії. Вже завершено складання частини силової підлоги, гермопанелі, основної ніші шасі. На початку лютого на підприємстві виконувались роботи зі складання основних складових частин фюзеляжу Ан-178. Літак Ан-178 будується для Міністерства внутрішніх справ Республіки Перу в рамках угоди, підписаної у 2019 році. Ан-178 – середній транспортний літак, що призначений для доставки особового складу, озброєння і легкої військової техніки. Бажаю підприємству успіху у будівництві літака та вчасно його побудувати, а також побільше контрактів щодо будування своїх літаків. Якщо ти теж бажаєш українському підприємству успіху, зроби репост цього відео. Друзі, це реально гарні новини для нашої країни, бо кожна з них показує, що є багато людей, які хочуть розвиватись та розвивати країну в різних сферах. Якщо цей випуск викликав в тебе приємні враження, покажи його рідним та знайомим. Наостанок хочу вам порекомендувати групу дівчини на Фейсбуці, яка виготовляє в домашніх умовах дивовижні фішки з органічного мила та продає. Кому цікаво, заходьте та купуйте. Посилання на спільноту залишу в описі до відео. Дякую кожному за підтримку каналу. Вже післязавтра у вівторок на каналі буде нове відео у нашому звичайному форматі. Також, якщо є бажання, поширюйте наші випуски в різних спільнотах та соціальних мережах. Всім бажаю всього найкращого. До наступного випуску!